Взявши своїх немовлят у слінги, вони прийшли на площу перед мерією, аби сказати своє «ні війні» та записати відеозвернення до кримчан. В ньому призов до миру. У такий спосіб вінчанки підтримали всеукраїнський антивоєнний флешмоб. Як все було, дивіться далі. Янголе, миру і збережи життя. Під такими гаслами відбувався антивоєнний флешмоб на площі перед Вінницькою мерією. Його влаштували молоді матусі з громадської організації «Територія мам». Вони причепили своїм голопуцькам крила янголів та взяли з собою фотографії неповнолітніх дітей. Жінки кажуть, нехай ті, хто намагається розв'язати війну, зазирне в очі кожного малюка, якому не потрібна війна, тому що на ній він може втратити тата і маму. Ми показали те, що якщо ми будемо більше звертати увагу на наших дітей, больше обращать внимание на то, чтобы у нас в наших душах, в наших семьях был мир и покой, то и в нашей стране будет спокойствие. Почему плакать? Нужно бороться за свой мир. Если не мы, то кто? Хто нашим дітям обезпечить світле будущее? Вінницькі активні матусі станцювали танець разом зі своїми янголятами. У такий спосіб вони закликали до миру і спокою в Україні і виказали своє «ні» війні. В знак миру вінничанки запустили в небо повітряні кульки жовто-блакитного кольору. На завершення матуся записали своє відеозвернення до жителів Криму. Не втримались і перехожі. Хотілося б звернутися сьогодні до наших братів і сестрам, нашим родним і близьким, які живуть в Росії. Ребята, ми... У нас все хорошо. Ми хочемо, щоб у нас був мир. Ми хочемо бути єдиною мирною країною. Ми за мирне небо над головою. Приймемо в Україні гостей, друзей. Ви повинні зрозуміти, що ми всі слов'яни, що в нас одна кров, і ми маємо триматися разом. Будь ласка, Росія, Крим, Україна, давайте жити дружно. Ми брати, у нас кожного родичі по всьому світу, по всьому Радянському Союзу. Давайте будемо за мир. Подібна акція одночасно пройшла і в інших містах України. Там теж записали відеозвернення до кримчан, їх згодом розмістять в інтернеті. Головна мета антивоєнного жіночого флешмобу – продемонструвати світові, як у мирний спосіб досягти порозуміння в багатонаціональній державі. Олена Гук, Богдан Супун, телеканал «Віта».